Для автора презентованої книги Івана Ляховського 19 серпня є подвійним святом. Поет святкував свій 63-й день народження і презентував книгу «Двох мус слуга». Поетична збірка складається з більш ніж 550 віршів, вміщених у 12 розділів. Може вразити слово, може вразити вчинок, почуття. Це абсолютно точно можу вам зізнати, що поезія – це стан душі. Чи там дощ, чи там квіте сад, чи, скажімо, моє якесь враження. От йдеш по вулиці, хтось, даруйте, не так себе повів, кинув окурок, перепрошую, плюнув на Майдані. Це мене вразило, мене це вражає. Я дуже вразливий чоловік. І ось є вірш. Попри поетичну майстерність, Іван Ляховський – багатогранна особистість. Режисер п'єси Соломія Крушельницька, у якій ще й грав сам, перекладач кількох десятків творів на українську мову, автор книги «Актор» про творчі портрети колег, видатних особистостей Тернопілля. Іван Ляховський поєднує акторську і поетичну діяльність. Обидві є для нього улюбленими. Не можу сказати. Це, повірте мені, це не просто слова. Це якби маму запитали, кого вона більше любить, сина чи доньку, чи одного сина. Все, хто його знає, я би так хотів, повірте мені, якби я хотів, якби хтось прочитав і сказав, слухайте, він більший поет, як артист. Хоча, щиро кажучи, десь публіка тернопільська мене признає добрим артистом, скажімо так, без такої скромності. За 10 років поетичної праці натхнення у заслуженого артиста України не закінчилося. На чергову збірку поета вже чекає 20 нових віршів. Сам Іван Ляховський не наважується називати себе величним словом «поет» поряд із постатями Франка та Тичини.